сьогодні ми хочемо нагадати вам про братика Іванка і сестричку Діану. Іванко і Діана дуже дружні між собою. Багато часу проводять разом, спілкуються, грають. Іванко серйозно займається боксом. В майбутньому мріє стати професійним спортсменом. Діана ж – натура творча. Діти, знаходячись в дитячому закладі, не залишають надії знайти нову родину. Людей, які стануть для малечі справжніми батьками. Також сьогодні ми продовжимо наші бесіди з директором Центру соціально-психологічної реабілітації дітей Світланою Миколаївною Клюйко. Тема розмови – спільна підготовка батьків та дітей до закінчення навчання у школі та випускних вечорів. Давайте знайомитися. Як кого зовут і скільки вам літ? Я Ваня, 12 літ. Так. Я Діана, 8 літ. Так, брат и сестра, возраст замечательный, рисуете, я уже вижу, тоже хорошо. Давайте поговорим сначала о рисунках, да, Ванечка, у тебя тут, в принципе, больше объектов, давай начнем с тебя. Дом, девочка, я так думаю, что это Диана, да? Да, себя ты еще не дорисовал, только начал. Цвета хорошие. Яркие цвета, значит, у тебя и характер такой солнечный. А вот давай ты мне расскажешь о Диане. Вот какая она? Она веселая. Так. Любит баловаться. Ага. Любит играть. Так. Футбол любит даже играть. Даже футбол. Здорово. Диан, правда? Да. Да. А почему футбол? Ты же девчонка. Вообще, Ваня так хочет. Угу. Вы много времени вместе проводите, вот когда вам удается, да, играете вместе? Да. Да. А какая у вас самая любимая совместная игра? Кто мне расскажет? Догонялки. Как? Догонялки. Любишь Ванечку? Да. Да. Когда вырастете, много будете общаться, хотелось бы жить рядышком, у вас будут свои семьи, конечно, вы будете успешными, хорошими людьми с образованием, но будете общаться вот так, как сейчас, по-теплому? Да. Да. Да? Да. Да. Кем хочешь стать? Какая профессия интересует? Хочу вообще стать спортсменом. Ага. Так, значит, если хочешь стать спортсменом, уже что-то для этого делаешь, да? Что тебе нравится? Какой вид спорта? Может быть, ты чем-то занимаешься так? Ну, пока вот любительский. Бокс. А? Бокс. Бокс нравится, да? Есть опыт, занимался? Да. Да? Угу. А где? В школе? С тренером? Что с это? С тренером. С тренером. Какой успех? Нормально. Нормально? Да. Да. Скажи, пожалуйста, вот в первый раз какие ощущения на тренировке? Да, не страшно, что тебя ударят? Чуть-чуть страшно. Да. Потом привыкаешь и все. Ну, я знаю, что у боксеров, да, как и у борцов, как и у дзюдоистов есть все-таки какой-то кодекс, да, поведения, правила поведения, чтобы не навредить. А расскажи-ка вот о нем. Ну, нельзя в боксе ниже пояса бить. Угу. И все, там... Ниже пояса и все, остальное можно. Это когда соревнования, когда бой идет, да? Но вы же в обычной жизни тоже, в принципе, да, бывают и конфликты, и, ну, хочется, вот, даже если, ну, допустим, какой-то конфликт, да, ты приходишь в такое состояние, что и злость бывает, ну, все бывает, это же чисто человеческие такие ощущения, да? А вот как тренер говорит, можно ли применять вот эти свои знания в обычной жизни, или все-таки не стоит и нужно решать конфликт вот все-таки словами? Мне тренер говорил, что тоже надо, желательно словами. Угу. Ну как, удается? Иногда да, иногда да. Нет. Надо избежать от драк. Яночка, а что тебе нравится, какие занятия? Парикмахер. Так, ты хочешь стать парикмахером. Прически уже делала подружка? Да. Что умеешь делать? Может быть, косы какие-то красивые плести, хвостики делать? Хвостики, косички. А сегодня вот кто тебе прическу делал? Сама. Угу. Так, а ободочек у тебя очень красивый ободочек, откуда он у тебя? Сама делала. Сама делала, значит, ты еще и вот всякие творческие вещи можешь, здорово. Вот знаешь, это называется вот ручная работа, handmade, да? Вот, сама, что-то сама делаешь. Ободочек мы видим, что-то еще, может быть, из бисера плетешь, вышиваешь? Вышиваю. Кто научил? Сама. Сама потихонечку, да? Какая твоя была первая работа? Цветки. Цветы. Какие это были цветы? Игрушечка. Так. А что вообще, какие картины тебе нравится вышивать? Вот какой сюжет?
картинки всякие. Ну, что это какие-то герои мультфильмов, это цветы, это, может быть, какие-то пейзажи? Да. Герои мультфильмов, и цветы, и пейзажи, да? Да. А, ты нарисовала дом. А давай-ка пофантазируем, кто там будет жить? Сколько там человек? Ваня. Так, с тобой. Так, хорошо. Ну, а взрослые? Нужны же взрослые. Так. Папа. Мама, папа. Бабушка. Угу. Дедушка. Так. То есть целая большая счастливая семья, да? А как ты думаешь, для человека семья очень важна? Да. Да. А ты как считаешь? Да. Да. Чего бы вам хотелось достичь в жизни? Вот вообще, какой вы свою жизнь видите, будущее? Я хорошую вижу жизнь. Я, у меня сбудется моя мечта, я стану боксером. А ты? У меня тоже сбудется мечта парикмахером. Удачи вам в этом. Вы большие молодцы. Спасибо. Да? Умнички. А ну-ка давайте. Чтобы мечта сбылась, давайте возьмемся за руки, да? Все, давай вторую. Все, и загадываем желание, да? Чтобы у Ванечки и у Дианы все было так, как они хотят. Да? Все, супер, молодцы. Вітаю, шановні друзі, ми в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей, і тема нашої розмови з директором центру Світланою Миколаївною Клюйко – випускні вечори. Здається, ще трошки рано думати про те, що буде в кінці навчального року, але все ж таки підготовка до них розпочинається вже зараз, тому що батькам треба підготуватися, треба порахувати, скільки це буде коштувати, яке плаття або який костюм потрібно придбати для свого улюбленого чада. На жаль, економічний стан кожного з нас, кожної родини, певним часом, так, останнім часом трохи погіршився. І в кожному класі є родини, в яких все добре, слава Богу, і в яких не все добре з матеріальної точки зору. Але випускний вечір, він для всього класу, для всієї компанії, так, для всіх однолітків, для всіх дітей. Як зробити так, щоб кожна дитина, в незалежності від того, який матеріальний стан у її родині, відчувала себе особливою, щасливою, і дійсно це свято запам'яталося на все життя, тому що випускний – це лише раз. Випускний в школі дійсно лише один раз, але все ж таки розрив між матеріальним станом одних і інших з кожним роком поглиблюється. На жаль, це є нашим життям, але все ж таки, як батькам, згуртувавшим, зробити так, щоб це свято було саме для всіх, щоб не одна частина святкувала десь так широко, так, а інша частина просто не потрапила до цього свята, тому що це велика психологічна травма для молодої людини, для дитини, для підлітка ще. Я хочу сказати, що ми зустрілися вже з такими фактами, коли до нас потрапляють діти, достатньо позитивні і добре навчаються в школі інколи, але випадки два є, або після випускного вечора щось трапляється, або до випускного вечора щось трапляється з 11-класниками, коли виникає конфліктна ситуація. Мені б хотілося дуже звернутися з такими словами до батьків випускників. Справа вся в тому, що коли діти йдуть до 10 класу, всі прекрасно розуміють, що крім того, що є мета закінчити, отримати повну освіту, крім того, починається готування батьків до випускного вечора ще з 10 класу. Батьки вже знають, що вони хочуть, і цей випускний вечір, святковий, це велике свято, і до нього відносяться дуже серйозно батьки. Тобто вже готується якийсь план, вже є такі, певні сподівання, є певні побажання, які б хотілося втілити в життя.
От на самому цьому підготовчому етапі, і навіть ті батьки, які економічно розуміють, що вони не зможуть купити незвичайно якийсь там плаття або костюм своєму там синові дочці, я думаю, що перш за все батьки всі повинні в класі розуміти. По-перше, це колектив. Клас – це колектив. В 10 класі інколи буває, що зливаються декілька, з декількох класів діти. І задача любого педагога – це створити класний колектив. Я думаю, що коли педагоги, працюючи з дітьми, роблять колектив, я думаю, що батьки повинні про це теж пам'ятати. І обов'язково необхідно прислухатися до класного керівника, який дуже добре знає дітей, які прийшли до класу, прислухатися і батькам. І коли ви готуєте якісь плани, щось ви хочете, шановні батьки, обов'язково думайте, що в класі є різні діти. І не треба створювати таку обстановку, коли дитина не йде на випускний клас, тому що їй не змогли купити якесь плаття. Дитина не йде тому, що на щось не могли здати кошти, на якусь там фотографію незвичну. Я думаю, що враховуючи розвиток нашого суспільства і нашого життя, перш за все залежить від батьків. Пам'ятайте, будь ласка, що поруч з вашими дітьми є інші діти, які, може, і не доїдають, які, можливо, щось не можуть купити, можливо, якісь речі купляють в секонд-хенді. Зробіть випускний вечір таким і плануйте так, щоб всім було комфортно. Тому що із 20-25 дітей, якщо одна-дві-три дитини втратить взагалі віру в життя, це буде велика трагедія, і я вважаю, що це буде вина на абсолютно на всьому колективі класу. Пам'ятайте про те, що зараз є і диференційовані школи, є і класи з різним рівнем. Пам'ятайте не тільки про себе, пам'ятайте про те, що і ваша дитина, яка ви зробите все для неї там, саме найкраще, що, можливо, пройде час, і ваша особиста дитина вас не оцінить в цьому. Думайте про те, що повинно бути всім добре і комфортно. І звертайте, будь ласка, увагу, шановні батьки, що може відбутися після останнього дзвоника. Дуже неприємно дивитися в інтернеті фотографії, як себе ведуть випускники. Дуже неприємно це розуміти. Пам'ятайте, що вони ще не повнолітні, 17 років – це ще не дорослі. І те, як себе ведуть діти, це результат виховання дітей не тільки педагогів і школи, а виховання дітей в сім'ї, виховання дітей батьками. Тому що нам дуже неприємно дивитися фотографії, які відбуваються в нічних клубах з вашими дітьми, особливо тоді, коли в якійсь сім'ї виникає конфліктна ситуація. Я думаю, це не робить честь батькам і не робить честь дітям, але залежить від того, як вони себе поведуть на центральних вулицях міста, любого міста, як вони себе взагалі будуть вести, це перш за все говорить про те, як діти виховувалися в сім'ї. Тому будьте дуже обережними, коли готуєте випускні вечори, і не дай Боже, щоб у вас не виник конфлікт із-за того, що ви не змогли купити плаття або якусь там сорочку своєму синові такому, щоб дитина не пішла на випускний. Такого не повинно бути. Дякую, Світлана Миколаївна. Дійсно, потрібно домовлятися, тому що, як правило, батьківський колектив, він також згуртований за кілька років навчання дітей в одному класі. Домовляйтеся один з одним, і дійсно, це наше завдання, так, завдання дорослих людей, зробити свято таким, щоб воно дійсно було веселим, щоб його запам'ятали, і щоб потім, після цього свята, не було такого гіркого присмаку, що щось пішло не так. Причому такого гіркого присмаку не повинно бути ні у однієї сторони, ні у дорослої сторони, ні у сторони дитячої. Домовляйтеся, розмовляйте один з одним, замислюйтесь над тим, що всі ми різні, але свято, це свято випускний вечір, повинно бути таким, щоб воно було широким, але широким для всіх. І щоб веселим і щасливим для всіх, для батьків, для дітей. І щоб потім його можна було згадувати лише з приємним відчуттям. Я прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі телеканалу «Миколаїв». І на все добре!